що минають непомітно і зникають без сліду, нічого не залишають по собі, нічого не знаменують з собою, але є день, що завжди з нами, бо він увібрав у себе безсмертне дихання душі, бо він такий великий і незбагненний, як життєдальний дощ, як весняний вітер, як щедре сонце. Україна у долі своїй має такий день, 9 березня, день, який явив світові Шевченка, великого сина, великого народу. Грунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде горя. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного перебування, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ліна Костенко, крила. Коли міняли честь неначе крат, а правду совість кидали за грати, в серцях людей ви спородили храм, якому там повік віків стояв. Коли брехня сідала на престол, мовчало все від заходу до сходу. Ви осінили праведним хрестом безсмертне слово рідного народу. Вогонь, запалений Тарасом, у нашім серці не погас. Він став над простором і часом. Він будить нас, він кличе нас. Кожна людина на цій землі має визначену дорогу, посилює її дух. Чи став би Тарас тим, ким визначили йому стати долю, якби його земна дорога була не такою стрімкою і кам'янистою? Як 2000 років тому, у часи глибокого занепаду людства, небесні ангели відкрили брами для сходження на землю Сина Божого, котрий заклав у людську природу програму Воскресіння. Так і в часи занепаду України, 9 березня, в день 40 святих, що вважається в народі днем відкриття небесних брам, українському народові було послано Тараса Шевченка. Як син людський, народжений в пастушому вертепі, долав свою земну дорогу з порожніми руками, приймав хліб з рук найубогіших, аби мати змогу любити всіх і приймати такими, які вони є. Так і Тарас був кинутий вітрами долі в жорстокого виживання, аби за всіх говорити і переболіти за всіх. Це син Теслі з Назарета. Зневажливо казали про Христа його сучасник. Але вже понад 2000 років його тиха недільна проповідь, його притчі, розказані убогим пастухами мидані, зміцнюють світ. Це кріпак неосвічений, казали про Шевченка його освічені сучасники. Але його слово стало символом нескореного духу українців і тримає націю в часи найтяжчих руйнувань.
скитавсь по світу сиротою. Які там сльози пролились, якою мукою страшною пізнання розуму купив, невинність серця не згубив. Без малодушності до корів пройти життя важке і суворе, у прірву пристрастей пірнути, життя людське до дна збагнути, відкрити чорні сторінки, всі беззаконні діла, і зберегти політ орла та серце чистої голубки. Все чоловік. Уже для багатьох поколінь українців, і не тільки українців, Шевченко означає так багато, що ми думаємо, ніби все про нього знаємо, все в ньому розуміємо, він завжди з нами, у нас. Та це лише ілюзія. Шевченко, як явище велике і вічне, невичерпне і нескінченне. Найдорожче, що було в житті Шевченка, це його рідна Україна. Задля неї він жив, творив, карався, мучився, але не каявся. Тарас бачив раєм свою країну. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами та ставами верби зеленіють. Село на нашій Україні не наче писанка, село зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Не наче диво, а кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. Я так її, я так люблю мою Україну у Богу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Банду риске облиць.
загину, як колитка ти. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає. Шляху і розбили у його Бога боячись моє малеє та убоге, де серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і тяжко плачу, і як ви
душі убогої цураюсь, своєї ріж душі.
Мій Бога не чує і не кричить. Я свою п'ю кров, а не кров людською. З часу Шевченкова. І тепер у незалежній і вільній Україні ми можемо припадати до Шевченкових цілющим честям. Протягом 2 тижнів на факультеті проходив конкурс на кращий твір, присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку, який називався «Я до тебе лину думкою, Тарасе». І ось наші переможці. Спочатку я подякую всім, хто взяв участь у цьому. Особливо я вдячна групі 361-371 за їхню участь у цьому конкурсі. І перший, кого я запрошую сюди до мене, це студентка 361 групи Оля Тягни-Рядно. Розумієте, як такі великі поети, вони інколи доручають прочитати свою поезію іншій людині. От вона довіряє тільки Яні. Яночка, будь ласка. Отже, почекаєш? Олечки, Тягни Рядно, 361 група, пам'яті Лісера. У кожного народу є характер та душа. Вона незламна, вільна та жива. Крізь усі труднощі душа його пройде. Адже якщо в народу є душа, то він живе. Якщо в народу є душа, то він єдиний. Я вірю, є душа і в Україні. Були колись на цій землі такі часи, порядки панували зовсім там другі. Були пани, а також кріпаки, несправні та залежні вони. Весь час на панщині робили, свою свободу загубили. Повинності нові їм все давали, вони шкурились та мовчали. Та ось з'явилася така людина, була в його характері така сила, щоб кріпакам всю правду розказати, життя кріпацьке в віршах описати. Прожив він для народу все життя, Тарас Шевченко – це його ім'я. Він став великою людиною. Його ім'я асоціюють з Україною. Він був сином народу свого, за те шануємо козаря свого, за те, що завжди правду говорив і панського свавілля не терпів. Простих людей Шевченко поважав, свою родину він ніколи не забував. Ще й під лабузником не став він у царів, побільше в Україні от таких співців. Та його творчість не можна повторити. Тому повинні зберегти ми та навчити отим віршам маленьких тих дітей, щоб знали, як було раніше дітей. Від сина до онука буде кожен їх вивчати, щоб Кобзареву пам'ять вшанувати. Тому що люди кажуть, не дарують. Якщо б людину пам'ятати, то наголошується студентка 361 групи «Тягни рядно, Ольга», переможець конкурсу «Я до тебе лину думкою, Тарасе», присвячений 200-річчю великого співця України Тарас Шевченка. Поезія – червоний світ краси. Тарас Шевченко – володар над словами. Він жити змушує, крапельку росі. Куди я знаю? Ну? Наповнює буття, вічними думками. Борець свободи, великий наш кобзар. Прожито, нещасливе, безрадісне дитинство.
Від Бога він отримав великий світлий дар писати вірші. Для нього не злочинство. Він образ матері звеличує святий, оспівує тяжку жіночу долю, трудящі, теплі руки, як злиток золотий, стрімку жагу боротися за волю. Рідна мова, солов'ї в лісні, поля в іскраї, українські зорі. І навіть десь на чужині Кобзар писав, сумуючи поволі, ненькій Україні серденько віддавав, виборював свободу батьківщині. Шукати правду він не припиняв. У серці українця залишився поник. Абсолютно він, ви почули? Сьогодні відсутні причини такі об'єктивні, але він теж саме доручив мені, щоб в імені його я прочитала його твір. Це вже проза. Тарас Шевченко у моєму житті. Тарас Шевченко з'явився у моєму житті, коли я був ще маленьким. Коли я знайшов удома Кобзар, я спочатку не звернув на нього особливої уваги, бо майже не вмів ще тоді читати і не розумів, що автором його є геніальна людина. Але минав час, я пішов до школи. Там я вперше серйозно знайомився з творчістю Шевченка. Читаючи твори великого поета, я все більше переконувався у тому, що Тарас – надзвичайна людина. Його талант – любов до рідного краю, вболівання за долю українського народу, ненависть до гнобителів. Все це тривожило мою душу. Тарас Шевченко став для мене духовним наставником. І тоді я згадав про Кобзаря, який відкрив переді мною картини минулого кріпацького життя, викликав сльози співчуття. Саме завдяки цій книжці я зрозумів трагедію українського народу з його вічним прагненням до свободи. Поетичний світ Тараса Григоровича Шевченка тісно пов'язаний з його життям. Він на собі відчув кріпацьку недолю, витерпів усі тяжкі приниження, протистояв заборонам писати і малювати. Його твори містять вічний заклик до боротьби. Поезія Тараса Шевченка, пройнята жали, а мрії, почуття і думки справжні, непідробні. Незважаючи на те, що минуло вже 200 років, кожен рядок його творів актуальний і сьогодні, в наш час. І сьогодні, дивлячись на те, що відбувається у нашій країні, хочеться взяти Кобзар, читати, читати і шукати відповіді на проблеми сьогодні. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха, рідні діти її розтинають. Для мене Тарас Шевченка – вірний син України, геній українського слова, багатогранна особистість і звичайна людина, яка любила, страждала, співчувала. Для мене слово Шевченка – це джерело натхнення, духовна основа мого життя. Йому я вірю, іменем Христовим возобновим наш тихий рай. А ну догадайте. Женя Лаврик наш. Я вам скажу більше. Я дуже прошу оператора, щоб зняв всю аудиторію. Я вам скажу більше. У нього сьогодні день народження. Шевченкова поезія давно стала найважливішим і нетлінним складником духовного єства українського народу. Шевченко
Це не тільки те, що вивчають, а й те, чим живуть, у чому черпають сили і надії. Хай же й сьогодні, і в наступні роки розбудови української держави обпікає промерзлі наші душі огнем словесним Шевченком. Хай воскресає він, пророк народу нашого, повсякчас у наших благородних помислах і державних діях. Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роздираюсь на кожній сторінці. Де той день? Де той місяць? Той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці. І що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот? І що є у нас думка, яка ще от байди нам б'ється? І що ми на країні такий український народ, а не просто населення, як це в звітах дається. І що хміль наш у пісні, а не у барилах вина. І що щедрі серця, а не лише у крамничних вітринах. І що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край – територія, а не Україна. Я до себе кажу, і до кожного з вас. Говори, говоримо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати. Українці мої, як гірчать мені власні слова, знаю добре, що й вам мене теж не солодкі гостинці. Але мушу казати, бо серце, мов свічка, сплива, коли бачу, як люто себе зневажають українці. Я фріса вогнем мовить, воно тобі треба, стерпи! Тільки ж хоче українці спитати у вас на рукаво, ради кого Шевченку йти було в Орські степи, ради кого ховати свій біль за солдатську халяву? То хіба ж не впаде, не закотиться наша зоря, і хіба не затліє на тлін українство між нами, коли навіть на згарищі долі зорі Кобзаря, ми досі себе почуваємо кохлами. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, та не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Україна. Наші діти, дорогі студенти, шановні викладачі, це було прекрасно. Я хочу сказати, що ми тут всі сучасні українці думаємо про те, що пройшло вже 200 років, як нема Шевченка. Але проблеми, які його хвилювали сьогодні, є нагальними проблемами для нашої країни. Він був пророком. Він є пророком. Він буде в нашому житті. Він буде стелити нам ту дорогу, яка буде вести нас в свободну Україну, не територію, як було сказано, тому що деякі хочуть зробити з нашої країни територію геополітичною. Але ми будемо робити все, ви будете робити все своїми патріотичними почуттями, будете робити все своїми знаннями, вихованням нового покоління дітей для того, щоб ми створили державу нову, красиву, щасливих людей, людей, які будуть пишатися, собою в дуже гарній країні, яка буде називатися і називається сьогодні Україною. Я вдячна викладачам нашого факультету, які, під керівництвом яких зроблений був цей захід.
Вероніці В'ячеславовні, яка сьогодні теж блистала в іної іпостасії. Я вдячна всім, Ірині Валентинівні, яка теж музицирувала. Такі у нас талановиті люди. Спасибі всім. Але сама велика шана сьогоднішня моя, безумовна студента. Спасибі вам за цей подарунок, який ви зробили напередодні 8 березня і напередодні дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Це свято факультету, це свято, безумовно, яке буде частинкою боротьби за вільну нашу, суверенну і соборну Україну. Thank you.
читального залу. Читайте, дорогі колеги! Святе це місце, де стою зараз я. Святі ті двері, що відкривають кожному життя. Ти світ найкращих років, наш рідний дім філософів. З давніх давен наш факультет іде з тобою тет-а-тет. Повітря й земля, вогонь і вода. Філософія, філософія, філософія. Мистецтво слова, краси, науки живе в тобі. Тарас Шевченко разом з тобою 200 років. Даєш наснагу до життя. Таким, як я. З давніх давен наш факультет іде з тобою тет-а-тет. Повітря й земля, вогонь і вода. Філософія. З давніх давен наш факультет іде з тобою тет-а-тет. Повітря й земля, вогонь і вода. Філософія. Філософія, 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 філософія. З давніх давен наш факультет іде з тобою тет-а-тет. Повітря й земля, вогонь і вода. Філософія. З давніх давен наш факультет іде з тобою тет-а-тет. Повітря й земля, вогонь і вода. Філософія. Філософія, філософія. Yeah.